Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Доброго вечора всім, хто щойно до нас приєднався. Наш гість сьогодні – генеральний директор Національної телекомпанії України Зураб Григорович Аласанія. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Отже, говоримо сьогодні про суспільне телебачення. Пане Зурабе, чим воно буде відрізнятися від державного? Чесно буде. Ну і до того ж, будь ласка, не телебачення, а суспільне мовлення, бо радіння, яке страшенно вражається на це, і ми постійно про них забуваємо. То суспільний мовник буде відрізнятися тим, що він нікому не належить. Державні мовники належали державі або владі, так скажемо. А комерційні належать кожному там окремому володарю. Ми – ні. Кіровоградська обласна державна телерадіокомпанія на території Кіровоградщини одна транслюється з усіх, що є на території нашої області. Враховуючи ось це, скільки годин програм саме регіональної тематики буде залишатися в ефірі? Хоч всі, це ваша справа. Ваша, я маю на увазі, у кожного окремо ефірі вирішує сама, скільки вона може робити, виходячи, ну, із ресурсу теж, із потреб. Насправді, то по ліцензії ви маєте мовити 24 години. Ви так наробите зараз, ви знаєте це, і ніхто з філії так не робить, бо немає. А коли держава забезпечить нас хоча б трохи, хоча б на перші 4 роки забезпечить нас бюджетом, то ми будемо мовити стільки, скільки вам буде потрібно. Людям буде потрібно. Людям, не нам з вами. А вже за 4 роки ви цих людей спитаєте, а чи готові ви самі платити нам, щоб ми для вас мовили? От така сказка. Тобто, хто буде фінансувати суспільне мовлення? Держава чи громадяни України за рахунок абонплати? Згідно з законом, державний бюджет. Не держава, а державний бюджет. Тобто, це теж гроші людей. А можливість звернутися до людей з інших, яких от не знаю, джерел, така можливість в законі заложена, є, закладена є. Якщо не помиляюсь, зараз є такий проект, що про те, що 4 роки держава буде сплачувати за саме суспільне мовлення. Mm-mm. Ні, так? Mm-mm. Чи можна назвати суспільне мовлення не заангажованим і не державним? Поки що не можна, його немає. Ну, а в майбутньому? Да, звісно, так воно і буде. Це єдиний такий є, ну, сенс в цьому інакше. Під час процесу переходу від державного мовлення до суспільного, скільки людей планується скоротити? Ну, в процес переходу? Так. Процес переходу, ну, займе десь, я знаю, може, давайте скажемо так, 10% ми маємо скоротити от зараз, от сьогодні, вже. Угу. І це стосується навіть не суспільного, це стосується держави, і як вона пильнує за своїм державним мовленням. Це розпорядження Кабміну. 10%, це виходить з 8300 людей, ми маємо скоротити от 800. Я боюсь, що і навіть стільки не вийде. А за 2-3 роки ми маємо скоротитися в половину. Ага. Сьогодні у нас є така практика, що народні депутати України, незалежно від партії, вони для себе мають за рахунок державного фінансування безкоштовні 20 хвилин в ефірі каналу і 10 хвилин в ефірі радіо. Чи ось така практика буде продовжуватися на суспільному мовленні? На суспільному мовленні ні, але бо ми не будемо державними. Поки що ми є державними, десь ну, до кінця року, я сподіваюся дуже, ну, що десь в березні ми вже станемо суспільним мовниками, таких правил там не буде. Там 5 людей в країні мають право бути в разі форс-мажору. Uh-huh. Якщо щось там страшенно сталося, ці 5 людей, ви, мабуть, теж знаєте, це голова парламенту, це прем'єр-міністр, це голова Верховного суду, це голова Конституційного суду. І пан президент один раз на рік, 3 хвилини з Новим роком має право поздоровити. Це все. Як бути з рекламою? Чи зменшиться її кількість? І як бути рекламодавцям? Куди потрібно звертатися для того, щоб їхні товари і послуги почули в регіонах? Ну, в регіонах є багато мовників, у вас теж, я думаю, вони є. Я не кажу про аналог, ви думаєте тільки про аналог. Угу. Але є інтернет, є зовнішня реклама і таке інше, і радіо теж є. І ФМ-ки. Але рекламу нам, згідно з законом, зменшуватимуть поступово, кожен рік на 1-2%, там прописано чітко. Я б мріяв про те, що реклами взагалі не було на суспільному мовнику, взагалі ніякої. Ну, поки що так не виходить, але згодом, якщо люди будуть платити хоча б невеличкі гроші на те, щоб ми існували і робили, а насправді великі гроші не потрібні, то вони матимуть своє телебачення і своє радіомовлення. От справжнє своє. Державне – це нікому, ні для кого. А це буде їхне. Ну, отак. Ось суспільне мовлення в Україні, воно буде базуватися на прикладі якої країни? Ніякої. Жодне. Не схоже на там, не Англії і так ну, далі? Ну, така як і Англія. Англія, вона є Англія. У нас є королева. Угу. У нас же її нема. Ну, просто її величність, є б залюбки, але ну, її нема просто. Так само президент, наприклад, Німеччини, нічого не, він є такою фігурою, просто, ну, окей,
щоб не порушити якісь дипломатичні справи, так, то не є центральною фігурою, там є канцлер центральною фігурою, так, не знаю, в кожній країні по-своєму щось там. В Японії імператор взагалі. Тому про що? Жоден з цих прикладів, вони кайфові, там є суспільні мовники, вони нормально працюють, все добре. Але я так, там взяв кусок, як пазлики, знаєте, там взяв. Та підходять, окей, зробимо тут у нас. І вони самі те саме кажуть, вони, ну, вам наша модель не підійде, кажуть вони. На завершення нашої програми. Вибачте, давайте хочете німецьку модель, коли вони платять, я вам скажу, 79 євро кожен місяць за суспільство. Я б залюбки, будь ласка, хто тільки. Також на завершення нашої програми хочу запитати, чи відома якась конкретна дата, число, коли ж розпочнеться це суспільне мовлення? Суспільне – це все наше життя, отак я скажу. Формально воно підприємство, як таке, переробиться, ну, десь в серпні, дати ще нема, бо залежить взагалі не від нас. Але суспільно має постати разом з суспільством, бо не буде суспільного мовника без суспільства, яке стало. От нам з вами йти до цього, я думаю, декілька років, 5, 7, 10, поки в країні почнеться нормальне життя. Що ж, я дуже дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Глядачам нагадаю, що в програмі «Тема дня» спілкувалася з генеральним директором Національної телекомпанії України Зурабом Аласанією. Такою була «Тема дня». Говорили про суспільне мовлення. Побачимося вже незабаром. І дякую вам ще раз. Дякую.